Ну що ж, друзі, а ми зараз на полі, на якому сіяли три сівалки. Horsch Focus, Mzuri ProTill, Lemken Compact Solitaire. І ми разом з вами побачимо, як вони висіяли ріпак. Ріпак – це та культура, яка потребує дуже багато вологи на початковій стадії для того, щоб проросла. Коли він проріс, тоді простіше вже контролювати його ріст, стримувати його до зими. І, відповідно, кожен аграрій зараз в умовах посухи намагається якомога раніше, навіть в кінці липня, навіть на початку липня дехто сіє в південних регіонах України. Для чого? Для того, щоб отримати сходи, а далі вже їх стримувати до зими. І при цьому можна отримати якийсь врожай. Якщо ж ви будете чекати агротехнічних термінів посівів, які починаються десь в кінці серпня, вологи на полях вже може не бути, і ми можемо не отримати сходи. Тому ми разом з вами зараз перевіримо, які сходи ми отримали після посіву сівалками 29 липня, а сьогодні, я нагадаю, 10 серпня. Пройшло вже 12 днів від посіву. Ну і побачимо, яка кількість вологи в борознах після кожної сівалки. Поїхали! Они бывают 4-литровые, 6-литровые, 4-литровые. Уникальность конструкции заключается в том, что этот универсальный посевной комплекс работает по технологии холостой обработки почвы и одновременно внесение года времени и выполнение посева. Конструктивные характеристики мы имеем независимую раму глубокорыхлителей, которая в зависимости от задней рамы регулирует свою глубину обработки, и при этом на ней в шахматном порядке расставлены и установлены сошники. Сошник имеет ангельный сошник, имеет толщину 16 мм. Благодаря толщине мы работаем на всех типах почв с разным уплотнением и стараемся, будем говорить так, не выворачивать груду из-за этой толщины 16 мм. При помощи пластины мы поднимаем влагу к верхнему шару. Дальше при помощи аппликатора производится одновременное внесение удобрений. Каждая лапа имеет свой гидравлический цилиндрик, который настраивается в зависимости от почвы и работает как стабилизатор в момент, когда мы попадаем на какое-то препятствие. Дальше мы уплотняем нашу полосу, формируем посевное ложе. Следующий идет посевная рама с посевными сошниками. Каждый сошник имеет, опять-таки, гидравлический цилиндр, которым мы регулируем давление на заднее перекатывающее колесо, тем самым обеспечивая четкую глубину посева. Здесь еще присутствует такой шарнир, который дает возможность выполнить посев полностью при разворотах, при отсевах. Высев попадает именно в полосу непосредственно из севли. Длина абсолютно это позволяет. Да, у нас будет два прохода. Один проход в одну сторону, второй проход в другую сторону. Чтобы мы 6 метров сделали посева. А потом я приглашу опять-таки нашего собственника Mzuri Марека Ружника для того, чтобы он прокомментировал сам посев. Прибором для прокачки сильного лива.
Запрошуємо до стенду Лозова машинерія. Это совсем технология Брук. Вот да, вот это полуособная технология. Но она отличается тем, что у нас получается АГП, и потом внизу получается фасе. Прямо как жара, как сегодня, и ветер, он не высушивает пассивную ложу. Тут завжди остается влажным. Мы с этим пластиной подняли влагу наверх, засеяли, и рапс лежит важной почки. Сегодня понятно, что условия хорошие до посева, тогда тут не очень все видно, но на засушливых зонах это очень видно. И при этой жаре тут гуляет ветер, а защита солома, которая защитой влаги тут по осенней обработанности, потому что как не обработана почва, мы не привязываем никаким пухом, ни культиватором, тут залишается влага. И корневая система растет там, где мы положили удобрение. Прямо при посеве положили удобрение, она очень хорошо развивается и очень быстро идет вниз за удобрением и получает влагу из этого необработанного шара. Солома, которая держится на поле, смотрите, посеть мы можем свободно от соломы, потому что анкерный источник свернул в одну скорую сторону солому, и она залишилась тут по бокам. Вот это технология. И мы можем обработать на 30 сантиметров глубины, положить удобрение прямо под посеянное насение и необработанный шар, который держит. Какие вопросы, пожалуйста? Что это так? Микрофончик до себя держит? Спасибо вам. Разведите, пожалуйста. Разведите еще раз. Давайте вам это подъявим. Еще новое. Видите, тут це як в тебе в Польщі. Тут хуже, ніж в Польщі. Тут таке можливе. На завершення презентації нашого блоку вебінару, я хочу подякувати всім нашим дилерам компанії «Агроресурс», «Амако», «Тайна Машинерія», «КДП», «Іван» за спільну якісну роботу. Тож прошу всіх спостерігати. Сторони Мінка, хочеться подякувати пані Вікторі Україні за допомогу в реалізації проєкту. 50 гривень, будь ласка. Бо я коли фокусом посіяв, сказав, хто знайде 50 гривень. Змія. Це буде дуже багато. Давайте через 5 днів приходіть на полі і будете сходити. У Хорш коли будуть сходи? Завтра. Ого. У Хорш завтра будуть сходи. Завтра? Да. Вони розсадою зробляються. Ну, треба бути оптимістом, так? Спихнути на погоду. Там. Друзі, ну і почнемо ми із проходу сівалки Мзурі. Тут видно чітко, ось бачите, ріпачок уже сходить. Вже є сходи ріпаку. Дивіться. Ось. Ось ріпак. І земля. Ви бачите, яка волога? Ось ріпак. Тут ріпак. Ну, це тут сівалка тільки почала сіяти, вона ще не набрала в котушки. Ось, дивіться, тут вже густіший ріпак пішов. Давайте з вами перевіримо тепер, наскільки тут є ущільнення. В рядочку м'яко. І тепер, ось, дивіться, вологи скільки в рядку. Копаємо далі. Ось. Хоча ні, в Міжаді теж є волога. Цікаво побачити, наскільки її вистачить.
рослинні рештки трапляються там. О, дивіться, волога є і є. Ось вже сантиметрів 30, а волога ще є. Земля ліпиться, бачите? Так, і тепер дивіться по насінню. Тут є, тут. Ясно, що тут падалиці багато посходило. Але дивіться, між цією падалицею ось ріпачок сходить. Ось сходить. Тут теж по цьому рядку, ось якщо взяти, дивіться. Ось ячмінь, а між ним ось ріпак сходить. Зараз побачимо. Ось, дивіться, коренева система. Це ячмінь, ось ріпак. До речі, цікаво побачити, яка коренева система в нього. Ано. Глибоко сидить. Ось, дивіться. Ось вам ріпачок. Він сходить у вологій землі. Пішли далі, пройдемося по рядочках по цих. Дивіться, ріпак, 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 є сходи. Я, правда, не пам'ятаю, з якою нормою це все повинно було висіватись. Тут ось теж сходи отримані, бачите, є ріпачок. Дивіться, в такому ніби мікрокліматі. В бороздочці такий росте ріпак. Отак можна досягнути появи сходів. Це при тому, що дуже сухо було. Ось. В принципі, я думаю, якщо приїхати вже через тиждень, то тут будуть спостерігати стійкі сходи. Ось бачите, які гарні. Ріпачок який між соломою. Головне для цієї технології – це отримати сходи, а далі стримувати їх. Отак намагався вам показати. Ну, до речі, цікаво було б. Ну, давайте ще спробуємо. Все-таки. Так. Бачите, є волога. Лопатка така не для цього. Є волога. Я копаю, копаю, а вона є там. Так. Ну що ж. Ось таку ситуацію я хотів вам показати. Якщо вам сподобалось, не забувайте підтримати вподобайкою, підписатись на канал. Ну і поділитись з друзями, щоб ваші колеги також знали, якими сівалками краще сіяти, для того, щоб отримати сходи, ну, по крайній мірі, ріпаку. По зернових так точно можна їх отримати. Бувайте здорові!